Літо у самому розпалі, а це означає, що саме час у відпустку. Якщо ви не летите на море, організуйте відпочинок десь поблизу. Чудовим варіантом для проведення спекотних вихідних є час біля басейну. У нашій області є багато варіантів, де провести вікенд та врятуватися від спеки у штучних водоймах. Варіанти на різний гаманець та смак. Так, до прикладу, ужгородці великого вибору літнього відпочинку біля води не мають. Усього два комплекси пропонують послуги відкритих басейнів. Так, на площі 7000 квадратних метрів одного з комплексів функціонує три басейни. Великий, середній для підлітків і батьків, які прагнуть навчити дітей плаванню, та дитячий. Дітям до 3 років вхід безкоштовний, від 3 до 12 років за 70 гривень. Решта платить за відвідування із 7 до 9 годин 70 гривень, з 9 години 170 гривень, а після 17 – 120 гривень. У вихідні дні вхід для дорослих із 7 до 9 ранку 70 гривень, із 9 до 22 – 220 гривень, із 17 – 170 гривень. Приємно, що для пенсіонерів щодня тут вхід із 17 години 100 гривень. Працюють до 22 години. Для відвідувачів пропонують такі розваги, як надувні атракціонні гірки, настільний теніс, майданчик для волейболу та баскетболу, дитячий батут, майданчик із дитячими каруселями. Усі вони безкоштовні, крім великої гірки. Вартість спуску – 10 гривень. Шезлонг обійдеться у 30 гривень, а камера зберігання – у 20. Відкритий, закритий і дитячий. Три басейни пропонує відвідувачам вже інший спорткомплекс. Ціни такі. Із 9 до 21 – 160 гривень. Після 17 – 90. 100 гривень, вхід дітям – 50 гривень. Субота і неділя традиційно дорожче, за день – 200 гривень, діти – 120. Оренда шезлонга і зонтика відповідно по 30 гривень. Аби провести день у аквапарку у місті Чоп, відвідувачам пропонують наступний прайс. У вихідні дні 300 гривень з дорослого, 150 з дитини, в робочі дні 250 з дорослого, 120 з дитини, то на день з 9 ранку до 8 вечора. Нічні купання кожного дня 200 гривень з дорослого, 100 з дитини, з 9 вечора до часу ночі. Басейни у Мукачеві суттєвою ціною не відрізняються. У середньому з людини на день просять 150 гривень. Це за умови, що басейн на вулиці. У середині комплексу таку ж суму потрібно сплатити за годину перебування. А на вулиці там тарифікація за цілий день. Сьогодні в будні дні 150 гривень дорослий і дитина до 14 від метра росту 80 гривень сплачується. Це за цілий день. Всередину є денна тарифікація, є вечірня. Денна до 15 годинки, година 120 гривень доросла, перепрошую. Дитина 80, це за годину, де включено три басейни, два джакузі. За дві години, де буде включено і спа-зона з 15 годинки, вона почне працювати, ви мусите тоді сплатити, якщо хочете, разом зі спа-зоною, за дві години 270 гривень. Це дорослий, 180 дитина. Якщо тільки на годину, то джакузі після 15 буде 150 гривень дорослий і 100 дитин. Якщо ж мова йде про славнозвісний аквапарк, який нещодавно відкрився у Мукачеві, тут відпочити може дозволити собі далеко не кожен. Вихідний. Вихідні у нас проходять від п'ятниці по неділю. Дивіться, базовий тариф для однієї людини на дві години 300 гривень, на 4 години 500 гривень, на цілий день 600 гривень. Входять сюди 7 різних басейнів, а спа-зона – це джакузі, дитячі гірки, дорослі гірки, хвильовий басейн, також мінеральні басейни на вулиці. А в будні? В будні не все те саме, 2-4 годинки або цьогодень, це 200-400 або 500 гривень. У соцмережах люди обурюються. Мукачевці розраховували на доступність відпочинку в аквапарку, але їхні очікування не справдилися. Аби відвідати аквапарк, родина за трьох осіб має сплатити 1250 гривень за день орієнтовно. Гідно, але сумніваюся, що кожна родина зможе це задоволення дозволити собі хоча б раз на місяць. Вже не говорю про кожні вихідні в літню пору. 1200 гривень вхід на двох, плюс діти, плюс лежаки по 200, плюс щось перекусити. Якось взагалі по-здирницьки платити за лежак при такій ціні входу. Не може влада дати людині почуватися людиною. Приїжджі в Закарпатті, закарпатці по Хорватіям, Болгаріям та Туреччинам. Там дешевше. Мало гірок екстремальних взагалі немає. Інші аквапарки будуть яскравішими. Но в Бердянську взагалі класний. Ніхто з усієї України, звісно ж, сюди не поїде. Цікаво, що місцева ДЮСШ офіційне відкриття, якої відбулося ще у червні, і досі не відкрита для відвідувачів. А чому ДЮСШ поруч не працює? А нащо нам конкуренція? Дуже доречне питання, чому не відкрили ще басейн на ДЮСШ? Діти чекають. Навіть у сусідніх областях ціни істотно відрізняються. До прикладу, у Львові відпочити в аквапарку набагато дешевше, ніж на Закарпатті. Та і розваг тут набагато більше. У нас є басейни, гірки, відкрита тераса. Тариф звичайний включає всі послуги. Це 1 година 140 гривень, 2 години 260, повний день 350.
є ще плюс зона релакс, в яку входять сауни та джакузі, тоді буде на 100 гривень дорожче. Тож у середньому, аби відпочити у Мукачеві, готуйтеся витягнути з кишені немаленьку суму. До прикладу, у Тячеві ціни порівняно з іншими закарпатськими розкрученими та новими аквакурортами, де ціни сягають і 500 гривень на день, більш демократичні. А умови не гірші. У Тячеві наразі працюють два комплекси відпочинку на воді. Ціни, я рахую, що вони у нас актуальні. Одна година коштує 100 гривень, на дві години – 180, на три години – 240 гривень. Це будні. Вихідні на 10 гривень відрізняється дорожче. Для дітей тариф дешевший – 70 гривень за годину, 150 гривень за три. Крім того, люди з інвалідністю мають можливість поплавати безкоштовно. В аквапарку працює і тренер, який навчає плавати дорослих та дітей, що ж входить в оплату за вхід. Входять послуги зовнішнього басейну 50-метровий на 25, зовнішній внутрішній басейн, який має 25 на 12 по ширині. Також входить соляна ванна, джакузі, водна гірка і водні масажі. Басейни на будь-який смак є і в зоні солоних озер у Солотвині. Тут ціни більш ніж доступні. На території баз, як правило, є штучні водойми з солоною та прісною водою – джакузі. Вхід на територію релаксу коштує для дорослих 100 гривень на день, за дітей – всього 50. Отож, очевидно, що на Тячівщині і Рахівщині відпочинок на басейнах абсолютно доступний та різноманітний. Як саме встановлять ціни на приватних басейнах – незрозуміло. Та можемо стверджувати одне – десь дбають про місцевого відвідувача і створюють всі умови, щоб відпочинок був доступний кожному, а десь встановлюють таку ціну, що інколи краще поїхати до іншого міста, аніж відвідати басейн чи аквапарк у своєму рідному.